Країна-агресор застосовує проти українців жорстокі тортури. Серед цих тортур – ураження електричним струмом, побиття, удушення, імітаційні страти, інші погрози, зґвалтування, а мається на увазі зґвалтування сторонніми предметами. Роблять окупанти це з однією метою, щоб вибити розвіддані, щоб отримати вимушені зізнання або просто через підтримку те, що люди підтримують України. В ООН спеціальний доповідач Організації Об'єднаних Націй з питань катувань Еліс Джил Едвардс каже, що є відповідний лист з фактами про масові катування українців, і вона його адресувала Російській Федерації у межах свого мандату.